Всім привіт! Хочу показати вам пам'ятну монету з серії «Чорнобиль відродження» – кінь Пржевальського. Ця монета присвячена єдиному існуючому виду диких коней, що зберігся донині в первісному вигляді, і який занесено до Міжнародної червоної книги з природоохоронним статусом на межі зникнення. Парадокс, але Чорнобильська катастрофа дала природі унікальний шанс на відродження, яким вона скористалася сповна. У 2016 році на території, що постраждала під час аварії на ЧАЕС, було створено найбільший і наймолодший об'єкт природно-заповідного фонду України – Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Ця монета розпочинає серію монет «Чорнобиль відродження». На аверсі угорі розміщено малий державний герб України, напис «Україна» під гербом, номінал монети 5 гривень праворуч від герба. У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи. Стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у 30-кілометровій зоні відчуження. Лелека чорний, кінь Пржевальського, рись, зубр, лось, бурий ведмідь. По колу напис «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник». Ліворуч українською, праворуч англійською мовою. Внизу рік карбування 2021. Вгорі логотип монетного двору НБУ. На реверсі монети на тлі пейзажу кольорове зображення коня Пржевальського, над яким на дзеркальному тлі напис «Кінь Пржевальського» українською та англійською мовами. Угорі – коня та лоша. Тираж монети 40 тисяч штук, 20 тисяч із них у сувенірних упаковках і 20 просто в капсулах. На даний момент вже вийшло 3 монети з цієї серії. Огляд монети з бурим ведмедем та риссю євразійською вже є на моєму каналі. Посилання на них додам в описі. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.